Всім привіт! Бажаю миру і добра всім добрим людям. Три дні тому ми з вами відвідували інтернет-магазин у Регіни, то місто Кривий Ріг. Вважаючи на те, що я є мешканкою цього міста, то я маю за змогу, маю за радість, маю за щастя інколи відвідувати цього магазину особисто. Подорож до дівчат завжди несе радість для душі. Перша рослина, звісно, то хоя. Хоя кері. Хоя, яка має пластикові листячка і з таким ось варігатним обрамлінням. І хоя, яка має листячка у формі сердечка. Мені дуже-дуже подобається ця хоя. Колись давно я бачила на 8 березня, на День Святого Валентина, їх продають по крамницях, по звичайних наших крамницях, у вигляді одного листячка, як подарунок. Але хоя кері – це сама та хоя, яка з одного листячка дуже-дуже повільно набирає обертів. Тому якнайкраще купувати її вже кущиком, отаким, як мій. Серед фаленопсисів ви знаєте, що моя любов – то шиліріани. У мене є декілька і різних варіацій шиліріан, а саме оцієї, самої простої, в мене і не було. А це шиліріана варіації сіп. Їх у Регіни дуже-дуже багато, вона як винесла мені цілу коробку цих шиліріан, то в мене розбіглися очі, бо листя в них у всіх різні. Я обирала для себе саму таку, знаєте, сизу заливку, саме отаку сіру заливку, навіть сріблясту, бо всі інші в мене є, а ось такої в мене немає. Бачите, вона має непогану кореневу систему. 3 дні я її відпоювала. Відпоювала 3 дні саме тому, що цей завозик був готовий до відправлення іще у квітні місяці. Але що сталося в Азії, якийсь форс-мажор у перевізника, тому ці рослини приїхали до нас вже майже в середині травня. Тож вони були добряче пересушені. А для того, щоб не отримати потім набріків на листячках, не отримувати того, що буде гнити веламен, тож я відпоюю дуже-дуже поступово. З вечора, як тільки привезла, налила трішечки водички, воно впиталося десь отак, а далі ком залишався сухим. Наступного дня, напротязі дня, я ще підливала водичку, ком розмочувався. І от сьогодні зранку я вже напоїла її добряче. Ком вже мокрий повністю, зверху він напіввологий, знизу він добряче мокрий і поступово веламен відновлюється, набрякає, набухає і приймає ось такий зелений вигляд. Листячка найкрасивіші, я вже казала, що найкрасивіші листя має видова природня шиліріана. Наступна рослина, яку я навіть не планувала купувати, пам'ятаєте, як ми з Лілією її ретельно розглядали, я казала, що то набряк. Ось така варігатність. Бачите, ось такі крапушки по листячку. Це фаленопсис амабіліс. Амабіліс варіації Сурабая. Такого амабілісу в мене немає. У дорослому стані цей фаленопсис має дуже довгі квітконоси з розголудженнями. Має такі, знаєте, як шовкові квіти, тонюсенькі, такі ніжні, дуже красивої, правильної форми. І квіточки у амабілісів розташовані нібито лежачі на квітконосі в одній площині, ну, як зграя голубів, дуже красиво. Я обожнюю оці білі квіти амабілісів. І, до речі, я вже казала вам неодноразово, що фаленопсис амабіліс є батьком майже всіх гібридних фаленопсисів. До речі, у нього навіть не 1,7 дюйма. Це горщик
приблизно 1,5 дюйми. Але подивіться, яка гарна коренева система. Що рослинка ще молоденька, але амабіліси, як і всі білі фаленопсиси, дуже гарно і швидко ростуть. Наступний фаленопсис – це фаленопсис, який росте дуже красиві, лопасті, світло-зелені листя. Це також моя любов. Он я навіть обрала собі із квітконосиком. Чи відкриється ця квіточка, чи ні – то питання, бо вони такі тендітні, ці біліни. А це саме біліна в варіації Pink Fire, сам на себе, сіп. Отака красунечка. Наступний красивий, на мій погляд, фаленопсис – це фаленопсис Хатоюкі варіації Pink. Я нещодавно вам показувала, що я придбала Хатоюкі білий у Юлічки Степанчук. До речі, у Ригінки в магазині також є білі Хатоюкі, шикарної кореневої, ну, гідні рослини, дуже гідні. І як побачила, що у Регіни в магазині є рожевий, та ще й з квітконосом, звісно, він в мене тепер буде. Рожевий Хатоюкі я бачила у Оленки в Англії. Як ви бачите, окрім квітконоса, він має ще ростючий кінчик корінця і повний горщик живих гарних корінців. Якщо ви звернули увагу, то у Регіни в магазині я загострювала свою, особисто свою увагу на оцьому дендробіумі, який має варігатні листячка. Я обожнюю красиві листя у всіх рослин, не лише у орхідей, тож мене привабило в першу чергу ось такий вигляд листячка. Дендробіум Бурана Сунгаю варігата. Ось такий гарненький малючок. Ви бачите його біленькі корінці напиті. Гарна рослина. Особлива любов в мене до катлейної групи. Тож я придбала собі іще ось таку рослинку. Як ви бачите, це потінара Дзіку Аманта. Гарна рослинка. Доросла, до речі, бо в неї вже є відквітлі квітконоси, бачите, вона квітла. Потінари взагалі нескладно засвітають в домашніх умовах, швидко зростають, дають зазвичай декілька зростів на протязі року. Вона невибаглива, вона ростить свої ростики дуже легко, не потребує ніяких додаткових умовах, квітне і зазвичай ароматить дуже гарно. У неї квітковий аромат. Ну, як люди кажуть, саме ця потінара пахне трояндами. Зупиняла я свій погляд у магазині і ось на цю катлейку. І казала вам, що дивлячись на фото її цвітіння, що то катлея, яка має у своєму складі катлею валкіріану. Трохи помилилася, але була у тому напрямку, що потрібно. Бо це крос катлеї Віоласії на катлею Набіліор. Вона не буде крупною, вона буде маленькою. Вона має вже доволі ось такий гарний зрост, як ви бачите. Два напрямки росту і я мрію, що я через рік-два побачу красиві, оті красиві квіти. Ось така гарненька. Всі свої рослинки я буду наступними своїми вихідними, буду пересаджувати обов'язково, бо мені такі посадки не до вподоби, тим паче зараз наближається літо, час вегетації рослин, у них буде час нарощувати корінці, нарощувати листячка, тож обов'язково їх всіх попересаджую. Ці дні відпоювала я їх за допомогою оцього антистресанту Аміно. Як бачите, тут написано для кореневого та позакореневого підживлення. Я додала
розчин водички і на протязі 3 днів підпоювала свої рослинки. Курінці напиті. Тепер ще я зроблю. Я принесла свою пляшечку. До речі, зараз гарний час, якщо хтось хоче мати такий розчин, то це тип домашнього HB101. Це настоянка хвої, різної хвої. Передбачаючи ваші питання, то одразу скажу, що навесні збираються молоденькі пагони хвої, різної хвої, складаються у баночку, скляночку, заливаються спиртом, водкою, самогоном, чим хочете. Настоюєте 3-4 тижні, потім зливаєте настоянку і протираєте листячка. Я навіть до води для поливу інколи додаю цієї настоянки. Знаєте, аромат такий стоїть, нібито я в карпатському лісі. Ну, хоч помріяти про ліс. У мене таких пляшечок було 2. Мені зробила їх моя подружка, яка мешкає у місті Львів, за що я їй дуже вдячна, бо у нас на Криворіжжі хвої немає. Переночувавши ніч, згадала, що нічого не обрала новенького для свого інтер'єру, тож позвонила своїй подрузі, бо вона також збиралася їхати до Регіни в магазин і попросила її придбати мені отого Galaxy, що я казала вам, що колись дуже хотіла той Phalaenopsis, він з 2 квітконосами, ну і ще один. Ніна привезе мені і я вам покажу. Час зробити перестановку на своїй шаховій дошці. Тобто серед фаленопсисів, які не мають ніякої цінності, але вони прикрашають інтер'єр моєї оселі. На цьому в мене все. Бажаю всім гарних покупочок. Якщо хтось іще не наважився, знаєте, в країні йде війна, я мешкаю в прифронтовій зоні, але я не втрачаю віри, не втрачаю надії, що все буде Україна. І продовжую купувати орхідеї і донатити нашим хлопцям. Всім пока і слава Україні!